Не допустити дефолту. Дональд Трамп заявляє, що домовиться, аби рівень державного боргу США знову підвищили, а отже, захистить країну від фінансових потрясінь. Що загрожує Штатам, якщо він не знайде спільну мову з Конгресом? Ситуацію вивчав Дмитро Онопченко. Вже у вересні цього року Сполучені Штати можуть зіткнутися з проблемою дефолту через те, що податків збирають набагато менше, ніж розраховували. Такий прогноз Вашингтонського аналітичного центру двопартійної політики схвилював багатьох, адже до американської валюти прив'язані всі міжнародні розрахунки. Та й ми з вами тримаємо заощадження на чорний день, навіть невеликі, саме в доларах. І ось цифри, які наводять аналітики. Мовляв, державний борг Сполучених Штатів зараз астрономічні 22 трильйони доларів. І за два роки президент Трампа, попри те, що як кандидат він обіцяв заборгованість скоротити, борги виросли ще на 2 трильйони. Але робити це безкінечно Трамп не може. Є межа. І щоб перейти її і знову збільшити борг Америки, слід попросити дозволу в Конгресу. А там ставлення до президента і його ініціатив відоме. Демократи використають цей факт для нищівної критики та політичних торгів. Тож всі чекали реакції президента, і він нарешті сказав, вийшовши до преси, впевнений, ніякого дефолту не буде. Домовиться. Варіант, що Конгрес піде на конфлікт і не стане домовлятися, Трамп навіть не допускає. Не можу уявити, щоб хто-небудь коли-небудь навіть подумав використовувати питання державного боргу як засіб тиску на переговорах. Це святе. Вони не можуть прив'язувати це питання, щоб домовлятися з інших проблем. Але, схоже, так і станеться. Противники Трампа в Конгресі кажуть, уряд витрачає гроші безконтрольно. Мовляв, в цьому проблема. Тож перед тим, як дозволити збільшити борги, треба взяти з Білого дому обіцянку, що країна затягне паски. Зокрема, на ту ж мексиканську стіну гроші не витрачатиме. Але це умова, на яку Дональд Трамп ніколи не погодиться. Тож, попри всі його нинішні публічні заяви, перемовини з конгресменами обіцяють бути дуже непростими. Тим більше, що у серпні Конгрес уходить у відпустку, а вересень, дедлайн, названий експертами, все ближче. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».